Що робить звичайний дім справжньою оселею із затишним подвір'ям? Приємні надмірності. Саме із таким настроєм ми радимо дивитися майстер-клас із декору вуличного хорщика. Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альохін. Восени, коли все починає в садку потроху в'янути, так хочеться повернути яскраві літні барви. Сьогодні у нас майстер-клас із декорування предметів для саду. І проводить його наш дизайнер Світлана і генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Отже, Світлана, у нас є садова ваза і виглядає вона доволі таки сумно. Що будемо робити? Не дуже грустно на нее смотреть. Будем оживлять ее яркими красками. Мозаїка – ідеальний декоративний матеріал не лише для оздоблення вологих приміщень. Це ще й невичерпне джерело свіжих ідей для різноманітного декору. Тож, якщо у вас залишилося кілька пластинок після ремонту, не поспішайте їх викидати. Ми просто відриваємо і саджаємо їх на клей. Як бачите, ми використовуємо контрастні кольори, і наша ваза потроху починає грати різними барвами. Процес декорування настільки простий і захопливий, що до нього можна і треба долучати дітей. Звичайний глиняний горщик. Приклейте до нього рештки мозаїки, поставте яскраві осінні квіти і ось, будь ласка, не можна відвести очей. Якщо немає мозаїки, зате вдома є купа непотребу, не поспішайте нести все це на смітник. У вас розбився любимий керамічний горшок, яким росло рослини, не торопіться його викидувати. Вам, може бути, захочеться залишити у нього спогади. Кусочки від цього горшочка можна використовувати в таких же композиціях. Ми можемо це все де-небудь примастити, і буде у вас постійно кусочок спогади любимої вазочки. До речі, кріпити кераміку і різноманітний декор можна і на суперклей, і на двосторонній скотч. Однак я раджу обзавестися улюбленим дизайнерським помічником – клейовим пістолетом. Ми використовуємо ось такий ось пістолет, який дуже швидко приклеює. Силикон розплавляється до високої температури, приклеює швидко і надовго. Єдине, що якщо використовувати вазу, яка буде стояти на вулиці, то можна використовувати звичайний хороший монтажний клей для фасадних робіт. Не дайте осінній хандрі жодного шансу захопити вас у полон. Що більше яскравих кольорів, то краще. Світлано, дякую за чудовий майстер-клас. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!